Трьома малюками поповнилися Черкаси у свій 730-й день народження. Двоє хлопчиків та дівчинка з'явилися на світ на День міста. Особливих породіль привітала міська влада. На урочисту випуску підготували подарунок – візочок. Щоправда, поки лише сертифікат на їх отримання. Адже через систему «Прозоро», пояснюють владці, процес дещо затягнувся. Отримати подарунок щасливі батьки зможуть протягом тижня. Додам, усі малюки народилися здорові. Довго чекали цю дитину, планували раніше. Прогнозом повинно було бути раніше, але так вийшло. Так сталося, що вийшло на День міста. Коляска завжди потрібна. Так, звичайно. Марія в ній буде гуляти. Це здорові діти, ну і на мій погляд, щасливі мами, що вони не лежать довше, їхні діти здорові, вони йдуть додому. Дуже позитивна реакція батьків, дуже вдячні. Хотілося, щоб було більше дітей, було більше візочків.